окупанти викрадають українське зерно та метал. Їх вантажать у два судна, які зайшли до Бердянського порту. Про це розповіла Суспільному телефоном голова міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Зайшли два судна. За повідомленням містян, в один з них завантажують зернові, в інший – метал. На залізничній станції Бердянськ з'явилась дуже велика кількість вантажних вагонів. Сьогодні вони ще порожні, але невдовзі, скоріш за все, ці вагони будуть вивозити зернові культури з Бердянського району. Це врожай минулого року, який окупанти скуповують за безцінь у аграріїв. Нашу громаду обкрадають у великих обсягах.